Слава для привітання від випускників 2023 року надається Черканову Вадиму Вадимовичу, стипендіату міського голови міської ради міста Миколаєва 2021 року, стипендіату Кабінету міністрів України 2022-2023 навчального року. Сьогодні моє серце наповнено гордістю та радістю. Стоячи перед вами як випускник бакалаврату, тримаючи в руках диплом з відзнакою. Цей день – результат безлічі зусиль, праці та підтримки, яку ми всі отримували з вами від наших найближчих людей. В першу чергу мені хотілося б подякувати нашим Збройним силам України, завдяки яким ми можемо сидіти тут в святковій атмосфері. Людям, які готові вступити в боротьбу за свободу і незалежність. Їхня самопожертва, мужність та відвага надають нам віру в майбутнє та впевненість. Хочу висловити щирі слова подяки нашій альма-матері, яка вистояла в часи важких випробувань та забезпечила нам сучасну та якісну освіту. Навіть незважаючи на пряме влучання ракет в її корпус, нас продовжили навчати, а разом з цим – спільними зусиллями відновлювати наш університет. Також хочу згадати та подякувати тим, хто був поруч з нами протягом цього нелегкого шляху навчання. Наші батьки, ваша підтримка та допомога були та будуть незамінними в нашому житті. На жаль, мій батько не зміг сьогодні бути присутнім в цій залі, тому що він також в рядах захисників нашої держави. Але він завжди поруч зі мною. Так, як, в принципі, і ваші батьки завжди поруч з вами в серці. Шановні наші викладачі, дякую вам за те, що в такі складні часи ви тримаєте цей освітній фронт. Завжди знаходите вихід з будь-якої ситуації та акліматизовуєтесь до будь-яких труднощів, освоюючи нові методики викладання. Дякую за вашу мудрість, знання, натхнення, якими ви ділитесь з нами. Ви відкриваєте перед нами необмежені можливості та надаєте сили. Навчаєте. Прийшли ми до університету наляканими дітьми, а йдемо вже впевненими спеціалістами. Ваша відданість своїй професії та палке бажання допомогти кожному студенту безцінно. Зараз звертаюсь до всіх випускників. Ми стали сильнішими, мудрішими та впевненішими в собі. Готовими до викликів, які чекають нас в майбутньому. Але не забуваємо, що наш успіх – це результат підтримки безлічі людей. Тому скажіть дякую своїм викладачам, друзям, обійміть рідних та подякуйте їм. Слава Україні!